И всем привет, друзья, с вами снова я, Назарян, и сегодня Сегодня джедаи! Ладно, мы входим, теперь стограем. Чувите? Всё, давай не покушать. А у меня и так есть. Помидорка, дави, яка в мене волина. Чуешь? Ага. Откуда? Бач? Откуда? Скажи, пожалуйста. А ты скажи. Помидорка, а мы сегодня с тобой рахуем и шукаем Вову. Не, пожалуйста. Да. И будем с этими валенами. Мы с этими валенами будем. Я уже... На, помидорка, валену. Ты бачишь, яка в нас валена с тобой? Вона з одного удара виносить. Давай. Алло, а чого ви не шукаєте? Я вже колись шукав. Давай, тепер... давай, ні, ти ні разу не шукав ще. Як це не шукав ні разу? Так, ні, я шукав. Я пам'ятаю відео, що я шукав, так що ні. Значить, Вова, ти один шукаєш нас обох. А можна ви мене? Ні. А, ну ладно. На, іди сюди, помідорка, мій солоденький. Тепер до мене. Солоденький помідорка. Ля. На, Вова. Ніфіга собі волина. Все, хватить, в мене погнали вже. Красиво, правда? На, на. На. Ого. Блин, чё вы не выкидываете, на. Мы уже, наверное, не, что я не забыть его не так. Давай. Але я могу взять из креатива любое. Не, я тебе забаню, ты шо. А ещё я возьму, например, шлем на зритель. Ван. Не, всё, всё, не люблю, не люблю. Помидорка, включай спектатор и лети ховайся. Добре. Та він по мені стріляє вже! Не стріляю. А, бля, я вийшов. Так, без матір, вийшов. Так, согласен. Все, помідорка. Та паутина. Вова рахує. Я вийшов тільки. Ні, поки ти не впадеш, давай, Ілля, заходь. Я вийшу. Давай, я тебе тепну зразу до себе, а то Вова скоро впаде і все, ми не зможемо, ти не встигнеш. Ще вставишся 30 секунд. Та поїхай мене швидше. Я бачу чийсь нік. Ти нічий нік не можеш бачити. А я бачу нік помідорки. Не можеш. Я бачу. Раз. Бачиш? Два. Бачиш? Три. Не, бачу вас двох. Ні. Да, я знаю. Сейчас я зроблю, щоб ти не бачив. Три. Чотири. П'ять. А тепер... І я пішов шукати. Да, ти вже шукаєш? Да, я вже впав в воду, я бачу вас ніки. Так що я можу без нікого до вас прийти. Він тут! А, ви на кліку. А чого воно не працює? Давай стріляємо по мені. Ой, все, замочили, йди сюди. Я супер кінг, я можу вас вбити. Капец. Що, я не знаю, де ви, де ви, де я. Я пішов вас шукати. Стань на шифт, помідорка. О, я бачу ваші ніки, все, бачу, бачу. Стань на шифт, Ілля. А Назар, він тебе бачив. Да, стоїмо на шифті. Мочи його. Ах,
Да блин, я к нему с первого удара вынес. Я помню, где ваши ники. Скорее всего, он не помню. Я тебя с двух ударил. Мочи его. Значит, я достаюсь в Йозе. Иди за мною. Не, не йди нікуди, треба зробити таке, що. Не знаю. Щоб мене вбили, да? Ні. Я знаю, як його можна обманути. Не обманчу. О. Мочи його. Ти його замочив? Ні. Здорово! Да! Ні я тобі з першого удару вбив! Похиль мене! Мене молоко! Тебе голод не тратиться. Воно тебе відчує. Мочи його. Повод до мене тепнувся. Нільзя. Помідорка, тепайся до мене. Тепатись не можна. Я не знаю. Помідорка, тепай до мене. Я знаю, де ти. Тепер просто. Та хоча б двігайся. Та мені треба команду прописати. Щоб він на сіні біг. Ну, зустрінці. Я і так. О! Бачу ваші ліки! Назар! То я на шифті стою. Не, я бачу пені. Не думаю, що я сік. Ага. Та я там 1000 раз кинув тебе! Помідорка, ти точно в виживанні? Так. Та він не виживає, у нього урон вообще не наноситься. Я на нього нажимаю. Ти мені наносиш урон! Ти вообще! Він ще здохнуть. Ти що, помідорку нашого хочеш вбити? Він за мною біжить! Підійди до нього в упор, і він не зможе по тобі стріляти. Не можу. Ютубі кидот! Іди до мене! Два хп! У тебе не було 2 хп! Ну нам ще мені! Мені б ще один вистріл вбив би мене! Ти знімаєш що? Щас. Він мене до себе тепнув! Ти що? За таке бан? Все, можете з шифта вставати. Я просто по звичайності нажав. Я чую, що ти мені вже бан пишеш. Раз, два, ти мені зараз бан принести, дай. Кік! Да? Ні. Давай, да, тебе ще залишилось 4 хвилини, щоб нас вбити. Яке 4 хвилини? Ми 2 хвилини тому почали відео. Ну добре, я тобі дам. Ой, що він садить тебе. Да? Да. А, що я двері не можу відкривати? Бо ти з мечом. Я бачу нік Назара. Тебе ще 7 хвилин, щоб нас двох вбити. Що? Звідки? Блін! Та ладно. Помідорка, ти єдиний залишився. Та я йому почти всі ХП знищив. Главне вижити. Стріляй, в тебе є глок. Ні, я не глок, у мене глока нема. Смислі. Нема. Дідла в тебе нема? Да, реально нема.
Угу, зараз. Секунду. Не бись. Зараз скину. Та ти можеш з шифта встати. Ніки більше не видно. Да. Ну я боюсь все равно. Ще видно. Зараз я зроблю, щоб не було видно. Тобі шесть, два стака патронів. А чого Ніки так і видно? Вови нема на сервері. А да, реально! Вова, заходь давай! Вова! Його немає в виклику. Ну, набери його. А що з ним? Чому його... Вова, чому тебе немає? Я убіжуся. Ти на мене... Ти на мене накладуєш усю завжди тяжість. Яку тяжість? У мене з боку, справа, зверху показано там. Як вона називає? То ти сам її на себе накладуєш, коли зі снайперкою присідаєш. Надо потім її взяти і з нею встати. Геній! Ти! А я откуда мав знати? Заходь, в тебе ще часу небагато. Менше усе. Головне, щоб ти мене не помітив. А зараз не повийде. Ніки видно. Ніки видно. Так що на шифті советую стояти. Ой, не то. Блін, а що я не можу взяти? Не повийде, я знаходжусь. Я бачу! Ні! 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 Ні, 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 ні. Я побачу. Я бачу. Назар біжить. То я в креативі то що? Назар, він за мною біжить. Я креатив не можна. То я вже ж програв. Тобі тільки його виграти, зловити. Я все зробив. Ну як? Ти мене з двох ударів вбиваєш. Читер. Я не читер. Ти читер. Вон тобі навіть урон не наносить. Нано! А, ну хорошо. У мене прогрузка маленька. То я теж не бачу. А ні, я твій чого я бачу. Я бачу ноги. Я ноги бачив. Помідорка. Нік твій голодний. Ні! Давай. Бачимо нік Вови, а що? Він не шне. Що? Тебе там не було зверху? Він був. Чого? Вова, ти бачиш нік помідорки? Та не бачу. А? Вот. Він спитати. Вон помідорка. Ні, вот він. Ти бачиш його нік? Ладно, ще одну катку. Давай, я рахую, ховайтесь. Все. Включи мені спектакль. Вова, біжимо! Скрій, Вова, за мною! Я знаю, де сходять.
я тоже. А у мене клас. Я дуже хороше місце, де ми будемо його. Та пошли зі мною. У мене є просто дуже хороше місце, де ми його будемо віджидати в засаді. А мені пістолета. Зараз дам. Я скажу, на яку букву починається це місце. Як ж воно називається? У мене буде сім хвилин. Там. Ми його тут шукаємо в засаді, зрозумів? А вчисли інвентар помідорці? Ага. Вчисли інвентар помідорці? А що в нього є в глазі? А що, в тебе теж буде зараз? У мене його нема. Буде! Буде? Коли да. Через 3 роки? Зараз. Спій, ми тут його шукаємо в засаді. Спій. Ми зараз тут шукаємо в засаді. Так, 6 хвилин 30 секунд. Назар, а як ти думаєш, через скільки у тебе місяців, днів або років у тебе буде 1000 підписників? Не знаю. Ну, скажи контракт його. Як ти думаєш? Не знаю. Мені здається, через 2-3 місяці. Так, ще 6 хвилин у мене. Є Вова, ти де? А-а-а-а! Я твій нік бачу, Вова. Так що... Цей... Ще 6 хвилин, виходить, да? Знаєш, де ми знаходимо? Стріляємо! Да. За ним! За полундрою! Він спитати! А так, папа! Та він спитати! Ні! Да! Ні! Так і не було! Я бачив! То я зайшов з дверей! Помідорка це бачив! В мене ще 5 хвилин 30 секунд. А, здорово! Ні, ти приїжджав вже! Ти вже приїжджав! То так не чесно, що ти мені просто був в спектаклі і все! Я не був! Помідорка бачив, як я через двері зайшов, да, Помідорка? Блін, мені дуже страшно. Та я не пам'ятати, не бійся. Помідорка, ти чуєш ці звуки? Я, якщо чесно, то в другому місці. Да? Вова, ти слідкуєш за мною, да? Да. Боже. Помідорка, дай підсказочку. Ну, в мене менше часу, ніж всі. А, да? Ти мене тепнув! Ти ж не можеш! Я не тепав, це ти тепнувся! А, Вова тепнув! Вова тебе тепнув! Вова тепнув! Ладно, дам тобі фору 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Не можна тепатись! То він ж до мене тепнеться. Ну і що, не можна? Ти вже в мене, ти що? Та він один раз хоча б тепнеться. Ти що, його вбив, Помідорка? Ні. А, да, він мене вбив. Ти де? Мені дуже страшно, я не Зараз, почекай. Я полечу. Мені треба таке щось зробити. Ти зараз тепнеш мене в якусь дрянь, так? Ні, я сюди просто підійшов. Вова! Бан тобі! Що я бігу? Що ти? Чому? В тебе глух! Бабах! А як? У мене ж було... Попне сердечко, як ти мене вбив? У нього 100% граната. Кого? Як ти мене вбив, блін? У мене нема. Є. То я по тобі, я тобі в бошку, дивись. Я біля вас, дивись. Я прям біля вас. Що, можеш виглядати? Вот. Якщо в бошку попасти, то тебе... Викриші спектакль.
Кто? Блин! А чё я за тебе дивлюся? Бо та це інспектатори можна вселятись. Та виключим інспектатор. Получається... Добиваєм його! Получається, я виграв. Я тоже виграв. Це точка і війна! Ми виграли! Так, точка війна. Ми з Назаром виграли. Да, хоч... Ми виграли. А чого ви всі нормально, двоє? А, я двоє смотрю, а! Ну давай, Назаром вбиваєм, Назаром вбиваєм тоже там! Давай, вбиваєм на... Вбиваєм, Гобал, вбиваєм Назаром! Вбиваєм Назаром всегда! Дай, дай! Та дайте мені твою дитину! Назаром вбиваєм, Назаром! Я ще мене твій, а ви мене вже вбиваєте! Я тільки розраждаюсь, ви мене вже вбили! Я сиду! Сюда вода! Сюда вода! Ай! Це мощна штучка! А у мене синій! А у мене синій менше наносить. Ні, вони всі одинаково. Ну добре, дивіться, дякую за те, що подивилися це прекрасне відео. Та можна я буду показувати, що? Бомідорка, а ти що, не бачиш відео, яке знаходиться справа і зліва? Бомідорка, ти що, не хочеш сказати їм, що вони там дуже криті? Можна я? Ні. Ти що, цього не бачиш? Вони... Хто ти такий? Ти бачиш їх? Ось тут і ось тут, да? Скажи. Що? Ні. Що? Ти поганий. Давай я. Кілу-лу, помідорка 37. Дай.